Майже рік без електрики, газу та питної води під постійними обстрілами. Так живуть у селі Плавні, що у Васильівському районі. Тут з понад 2000 залишилися 73 людини. Серед них і пенсіонерка Любов Козлова. Світовий день стараємося все зробити швидко. Ну, это все необходимые дела, там заготовить воду, дрова затащить, дом, ну, вот такое, затопить. А вечером у нас либо фонарики, либо свечи. С питьевой водой, конечно, у нас вопрос. С очищенной питьевой воды в селе просто нету. Пытаться ее через фильтры как-то можно. Люди берут дождевую воду, вот, и ее пытаются каким-то способом обеззаразить, там, очистить. Залишився у Плавнях разом із дружиною і колишній будівельник Геннадій Притула. Каже, без діла сидіти не доводиться. Допомагає односельцям латати дахи та вікна після обстрілів. Тут роботи буде багато після перемоги. Тут роботи буде море. Попало прямо. Тут попало, там згадило. Тут два рази ще в цей сарай попало, два рази. А чому вони виїхали? Нікуди виїхати. Денег нету, куди виїжджати. Бросати тут. А де ви спите? В хаті чи в підвалі? В підвалі. Ми в підвалі. Облаштували? Так, да, в підвалі. Так, були там. Буржуйка є? Буржуйки дали нам, так. Да. На сільській дорозі – залишки російських снарядів, поряд будинки, нещодавно розбиті ворогом. Через інтенсивні обстріли люди годинами сидять у підвалах, каже місцева жителька Світлана. Вот дом розбила, мой дом розбила. У людей криш не було. Очень-очень напряжена ситуація, очень сильно стріляють, очень сильно бомбять, різними касетами бомбять, різними снарядами. Ну, держимся. Як з буржуйками? Вдалося все зробити? Ще не все, 15 штук осталось довести, поки ви бачите, обстановка дуже тяжела. Але це залишились ті люди, які поки ще сім'ями живуть вместе. Ну, обезпечимо всіх. Забезпечити селян продуктами, ліками та теплим одягом допомагають волонтери. Представник громадської організації «Вивеземо» Сергій Михайлов привіз до Плавнів із центральної України консерви, крупи, ліки, гігієнічні засоби, теплий одяг, спальні мішки, пледи та ковдри. Любов Козлова каже, у нинішніх умовах це найнеобхідніше. У нас вибиті стекла по северной стороне. А сидеть в доме, в котором нет стекла и нарушена целостность дома, это очень, ну как, ну некомфортно. Волонтерити Сергій розпочав навесні, коли разом із друзями вивозив земляків із рідного Маріуполя. Каже, у Плавнях та навколишніх селах побував щонайменше 20 разів. Відтоді завіз селянам кілька десятків тонн гуманітарки. Зібрали список, кому потрібна допомога. Це невеличкі села, ми їздили, це, ну, так називаємо, сіра зона Запорізької області. Кормили Степногірськ, Плавні, передавали через Плавні на Кам'янське. Це дуже важливий напрямок. Це напрямок, у якому там можна більше тисячі людей, а допомогу оказують там декілька організацій. Там, і все. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.